Я вже бачу, що тут у вас... Ну, вам треба ці ортези носити. Вам треба ці ортези більше носити, ніж навіть ті корекційні. Якщо чесно. Корекційну я вам вирівнюю, чисто просто, щоб не було зараз отакої трубочки. У вас дивіться, що робиться. Це аніхалізіс, пустота. Бачите? Від чого вона? Вона просто так не з'являється. Вона від того, що у вас є оцей от тиск в взуті. Во. Бачите? Це я так слегка, ну, а в взуті воно у вас по-любому оце травмується. Тому цей ортез для розгрузки, розумієте, щоб воно переросло тепер ніхуй до ногтєвого ложа. Я ж не то, що, знаєте, мені що. Ну, розкрутити треба, да, бо уголочки всі там. Він скручений дійсно туди. І щоб форма нормальна була, бо вже трубочка така. Але от тут є. Пустота постійно в мене там. Да? Угу. І мозоль, то Плюс надмірна трохи довжина для вас вже. це я просто переносила. Мгм. Звичайно, воно мені дуже коротко робить. То, що робить коротко, це добре, але то, що ви переношуєте, це не добре. Це вона просто якоюсь пустку, я оце поки я думала. Отут мене були, там. Ага. Ну, це скручене, це от, тут є. От у вас щось ні хоч так, і потім опа, ступенька, і тут от пішло. Да. Тут я вам навіть не знаю, в принципі, як ставити тут на цю пустоту, тому що, наприклад, якщо титанку ставити, вона працює що у нас? На вирівнювання. Вона зараз буде тягнути вам, щоб не було ще більше аніхалізісу пустоти від неї вже. Це краще. Просто тут протерти. Ну, зараз я ще подумаю. Тут би не мішало би зробити титаночку, але може з ортезом походити, щоб оцю пустоту відростити і тоді поставити. Скільки з ним так ходити? Два? Угу. Окей, якщо в босоножках ще. Воно не тисне. Та не любить. В босоножках вам не треба носити ортези. Вам треба ортез носити на закрите взуття. У вас проблема іменно тоді, коли у вас закрите взуття робиться. Мгм. Все добре? Да, так вона не вміє робити. Як так витягуємо? На весь салон кричав. Що на весь салон кричав? Все. О. Це ваші і підногтєві мозолі, і ніготь врослий. Я навіть той на треньки не ходжу, бо... Болить вас, да? Особливо, от я бачу, напевно, ця більша сторона. А ну як? Все нормально. Все добре, не болить? Так.
Все, тут все гарно. Але я кажу, воно почне відростати, буде все те саме. Тому форму треба змінювати. Але отут я боюсь, отут оця пустота мені не подобається. Щоб я не підірвала свої корекційні, вам гірше не зробила це. Що, який? Щоб не було пустоти, навіть не осуждається. Я би взяла би і зробила. То що поки робимо версію, так? Да, походіть з ортезом. Ну, виходить, так, подумай. Або знаєте що, я можу отак цю сторону потягнути, до сюди зафіксуватися, отак от, щоб не травмувати цю сторону. Хоча б працювати з одною стороною. Вона і більше треба буде все рівно. Ну, потім все рівно не Чим класно тут? треба буде на ту. А сюди воно трошки підтягне. Тут у вас немає такої проблеми з нігтем врослим. Тут у вас якраз проблема. Можна буде таким методом зробити. Думаю, буде так добре. Тут буде компенсуватися артезиком. Будете носити чого? Якщо воно вам буде добре, воно буде розвантажувати, чого би і ні. У мене багато хто ходить дуже з цими з ортезами. А надіваю, ну? Так, отак зранку. Ви сьогодні півгодинки, завтра годинку. Ага, то потім. Да, потрошечки будете додавати. І з часом. Цілий день ходить? Ні, потім будете на цілий день. А воно що, неприємно? Ну, просто буде трошечки некомфортно. То що, зробимо так? Мгм. Можна буде просто прозрачний лак, який зміцнюється, нанести, Не треба. Не треба. Лак на цитонній основі, мені не треба зараз, щоб плюшки повідлітали із-за нього. Ви можете каплі взяти для стимуляції росту, якийсь колаген я вам можу дати, щоб ніготь приростав. А? Воно дуже добре. Зараз росте, я забую людьми, і воно росте так добре. Ну, головне, не, щоб приростав ніготь. Як такому, що мене тисне. Давайте, будемо все спостерігати, бачити. Давайте з ортеза почнемо з титаночки, подивимося, як у нас відростає. Бо у вас ця пустота аж звідси. От. О, звідси. Бачите, почти. Так, все збирається. Да. У вас сама по собі ногтєва пластина довга, гарна. Вам взагалі не потрібно довжину на майбутнє. То лишають собі довжину тих, у кого там каруцлики такі маленькі. Ні, я взагалі не ношу довжину. Ну, Я да. люблю мінімум. Ну, от наклаю туди цю там панаду і все. Просто от в неї немає цієї педагогічної освіти, вона лише так, що справи в курсі і не каже, іди до подолу, іди до подолу. Так чувствую, не тяжко. Угу. Такая работа ювелирная. Угу. Не пече, все добре? Добре.
Зараз головне, щоб було відкрите взуття. Ну, таке не відкрите, верніше, не вузьке. Мгм. Це раз. Бо я вас пускаю на 2 місяці. За 2 місяці точно одінете вже закрите взуття. Що ж таке? І будете приймати душ, ванну ні, щоб не розмочувати. Це все. Добре? Що робити? Душ краще, ніж ванна. А, так. Воно розмочується, да? Оце Так, да, щоб не розпарювати, не все, бо відклеїться. Якщо є вологість, бачу, що вроді немає, то пудру треба теж присипати. не є. Немає, так? Є, так. Є трошки вологість? Вологості немає. Ні, не. Підгідроз? Біпригідроз, так. Дівчинка чекає, може мене. Дівчинка знає, що я тут вдома. Угу. Я вже вас пускаю. Так, що там ви будете по часу? Ортез треба буде зробити цей сьогодні. Зараз мені якраз подивляться, відкриють цей дні, хоч я підійду. Гіллак знімлять. Я хочу подивитися сам нюхать. Щоб розуміти, що ми будемо далі з ним робити і що на що писатись. Так, щоб ще для інформації, то цей третій палець. Що? Теж такий. І тут, і тут був. Ну, зараз познімають гіллак. З лаком важко, знаєте, щось. Бачите. Типа брекети. Напиши, що треба замовити по контакторі і по добро, поки акція йде.